«Комсомольське знам'я». Сьогодні музичний клуб газети «Комсомольське знам'я» та національна аудіокомпанія, скорочено НАК, репрезентує для вас останні новинки українських зірок естради у збірнику «НАК-1». А розпочинаємо його піснею «Білі лілеї» у виконанні Оленки Мозгової, доньки відомого гранда української поп-сцени Миколи Мозгового. Перший хіт «Мій кольоровий сон» сподобався, мабуть, багатьом дівчатам своєю неприхованою романтикою. «Мавка лісова» – так називається друга пісня цього, мабуть, талановитого юнака. Послухаємо. Мавка
пісня, яку ти згадає, вітає вас Олена Мазгова. І ця пісня також входить до національного хіт-параду України. До речі, якщо ви знаєтесь на сучасній українській музиці, якщо вам інколи не вистачає на звичайні життєві дрібниці, не сумуйте. Запам'ятайте тільки назву нової музичної суто української лотереї – «Своя гра». Можу сказати, що мінімальний виграш своєї гри – 500 карбованців, а максимальні витрати – 100 разів менше. Згадайте цю назву «Своя гра» і ваші фінансові проблеми будуть вирішені. Thank you.
заходу. Другу сторону. Дякую йому і, звісно, річ вам також пісню «Тато» у виконанні групи «Вечірня поп-школа». Дякую.
чекаю, тато, тато, я чекаю кожен день і так само. Тато, тато, я не вірю в те, що каже наша мама. Лідер київської групи «Червоні» Анатолій Вексклярський представляє на ваш розсуд пісню «Полюби мене, Наталя», котра входить до двадцятки найкращих пісень України, яка, нагадаю, друкується тільки в газеті «Комсомольське знамя». Доречно буде сказати, що кожної п'ятниці ціла сторінка в цій газеті відводиться музичним новинам. Втім, слухаємо пісню «Полюби мене, Наталя».
таку романтичну назву може пісня Степана Гіли. Цей хлопець з Ужгорода, але, схоже, скоро він дасть фору зіркам навіть з Києва. Отже, Степан Гіга з його каштановими свічками. Вечірня школа і вечірня поп-школа. Між цими двома групами, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Вечірня школа – це два симпатичних хлопця – Олексій Істомін та Роман Богорош, які хоч і працювали раніше у вечірній поп-школі, нині вирішили розпочати свій творчий шлях і назвали свій дует «Вечірня школа». Зрозуміло, так?
І зараз ми репрезентуємо вам нову пісню дуету «Вечірня школа», яка називається «Самотній дощ».
співачки номер 1 групи «Вечірня поп-школа», альбом якої, нагадаю, вийде зі шпальт-студії НАК наприкінці вересня 91-го року. Пісню «Літня ніч» з цього альбому ми пропонуємо вашій увазі. Час слухати наступну пісню. Її заспіває один з лідерів національного хіт-параду Анатолій Матвійчук. «Чужа весілля» – так називається його нова композиція. Thank you.
речі, нещодавно Анатолій Матвійчук одружився. Ну а хто хоче ще послухати приємну музику, тому представляємо останню пісню, яка, до речі, входить до національного хіт-параду України. Пісню молодої української поп-зірки Ірини Сказіної «До побачення». Слухайте і робіть свої висновки.